партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку», мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно у цій студії говоримо про актуальне та важливе на тему церкви та релігії. А сьогодні разом зі мною намісник Свято-Миколаївського чоловічого монастиря архімандрит Костянтин Марченко. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отже, Костянтине, хочу сьогодні поговорити з вами про Києво-Печерську лавру і те, що відбувається навколо цієї святині. Розпочну з останніх новин. Знаємо, що почала працювати там комісія Мінкульту, перевіряють, як пишуть, стан зберігання культурних цінностей, мощей і таке інше. От, власне, на вашу думку, що означають ці перевірки? Тому що є різні думки, різні версії, і люди б'ють на сполох. Давайте почнемо з того, що мене, як ченця, завжди зачіпає і болить тема монастирів в Україні. Це для мене дуже важливо, тому що це є якоюсь мірою сенсом мого життя. Я присвятив цьому своє життя, живу сам в монастирі, і мені далеко не байдуже те, що відбувається. І коли ми говоримо, що хтось хоче там добра монастирям, щоб вони збереглися, щоб вони розвивалися, ну, тут це завжди хочеться вітати. Але інколи, коли відбуваються якісь такі, можливо, незрозумілі речі, воно може і насторожуватися, тому що в країні і так війна, і мені здається, вже суспільство доволі так морально підвтомилося. І коли ми бачимо, воно зараз реально, ну, це моя суб'єктивна думка, але роздмухується ще черговий конфлікт, наскільки ми будемо здатні це все в собі нести. Того, якщо перевіряють, в якому воно стані, хай перевіряють, це прекрасно. Будемо дивитися, що воно буде далі за цим. Того, хай так буде. А ви сказали, роздмухують конфлікт. На ваш погляд, є конфлікт? Мені здається, є ті, хто дуже зацікавлені в цьому конфлікті, щоб він був. Знаєте, релігійне питання, воно завжди дуже складне. І в релігійних питаннях є люди, які трошечки більше, скажімо так, в темі, розуміють глибину проблематики. Але буде дуже багато завжди тих, ким будуть маніпулювати. От я найбільше переживаю за тих людей, які, свідомістю яких будуть маніпулювати, тому що вони довірилися, вони повірили. А ті люди, які розуміють, що відбувається, навмисно будуть загострювати і без того гострі запитання. От, ще цікаво, як ви вважаєте, в якому становищі нині от взагалі московський патріархат, як ми називаємо, в нас в країні? Тому що вони там і синоди збирали, собори проводили і відділялися від Московії, але от врешті не показали якогось підтвердження документального. Давайте таке, я скажу від себе свої такі базові речі, щоб в контексті нашої розмови мене далі правильно розуміли. Я, на моє глибоке переконання, ніякого московського патріархату в Україні не повинно бути взагалі. Вони не мають на це ані морального права і не мають на це ніяких канонічних підстав. Я навмисно, готуючись до телепередачі, просто виписав одне із правил апостольських. Чому це важливо його зацитувати? Тому що, знаєте, в нас із простих речей роблять все складним. І найбільшим моїм болем, і я думаю, переконаний мільйонів людей, віруючих, є те, що інколи люди, які взяли на себе відповідальність керувати церковним кораблем, не завжди роблять це, як би так м'яко сказати, порядно і правильно, і згідно з Словом Божим.
Я зараз поясню, що маю на увазі. Дивіться, ми маємо з вами 91-й рік, коли наша держава проголосила про свою незалежність. Так? Утворилася нова держава. І, здавалося б, все мало бути добре, ми мали б розбудовуватися. І питання церкви. Ще в апостольські часи апостоли, чітко знаючи, що таке політика, тому що і в їхній час теж була якась політика, приймають просте правило, 34-те. Єпископам усякого народу належить знати першого з них і визнавати його як главу, і нічого, що перевищує їхню владу, не чинити без погодження з ним. От здавалося, є апостольське правило, 91-й рік. Ми тоді ще були складовою частиною російської церкви. І якщо б ми робили все по апостольських правилах, по євангельському, з точки зору блага для церкви, все мало б відбутися наступним чином. В 91-му році зібрали Великий Собор і сказали, ну, раз так склалося, наші народи тепер живуть окремим життям, тепер, відповідно, має бути і українська незалежна церква повністю. Але почалися оці всі хитросплетіння, почалося оце все одурманення про якусь там духовну єдність, про ще якусь там єдність. І це все говорилося, оці гарні заголовки, говорилося простим людям, які звикли природньо довіряти своїм пастирям. Але що крилося за цим, ми бачимо сьогодні. Крилося бажання тримати у своїй владі і ментально, і політично, і фінансово тримати Україну далі в поневоленні. І от виникло оце розділення в українському суспільстві, в українській церкві. Його називав хтось розколом його. Але насправді для мене це особисто, це трагедія. Тому що я особисто, чому я довгий час свого часу, да, там, чверть, якщо б я жив би 100 років, то чверть свого віку я не ходив до церкви взагалі. Тому що я, як звичайна людина, бачив в ній одну політику і якісь такі речі. Мене це не цікавило. І мене болить те, що насправді церква має бути не пропагандистом якихось світів, руських, чи навіть, вибачте, українських. Церква має проповідувати слово Христа. Церква має дбати про людську душу. Це дуже прості, але це базові речі. І якби так би було, ми б сьогодні мали і зовсім інше суспільство. Скільки сьогодні людей покинули огорожу церковну тільки через те, що вони не хочуть бути учасником от цих всіх непорозумінь. А про це ж говориться. От я навмисно взяв сьогодні з собою і священне писання. Дивіться. Дивіться, які страшні насправді речі говориться. Вуста священника повинні зберігати відання, відання волі Божої. Але ви ухилилися з путі цього. Для багатьох послужили спокусою. Зате, каже Господь, я зроблю вас зневаженими і приниженими перед усім народом, оскільки ви не дотримуєтеся шляхів моїх, лицедієте у ділах закону. Ви розумієте? В іншому місці священного писання говориться про те, що погине народ мій через те, що забув знання Боже. А хто поширює знання? Точніше, мав би поширювати знання Боже. Священнослужитель. У нас сьогодні священнослужителі кругом. На мітингах, в школах. Сьогодні, і це є потреба там, на фронті. Але стоїть питання, що люди в нас чують у наших храмах? Нас сьогодні люди в наших храмах чують. Ті хороші, ті погані. Ті благодатні, ті безблагодатні. Ті правильні, ті неправильні. Людина зі своїм внутрішнім багажем свого болю, особистого, душевного, яка приходить сьогодні в сучасний храм, вона отримує відповідь на свої запитання? Боюсь, що не завжди. І останнє соціологічне опитування, яке ми читаємо, коли церква з абсолютного лідера, да, кому довіряли, скотилася на п'яте чи на шосте місце, мені здається, що це в першу чергу сигнал всім нам. Якщо церква перестане виконувати свою місію, якщо церква перестане бути христоцентричною, а почне займатися політикою, мені здається, ми наробимо великої біди в своєму народі, тому що без церкви суспільство буде чахнути, без церкви суспільство, без живого слова
наше суспільство почне розкладатися морально і по-всякому іншому. Тому нам треба сьогодні спинитися. Перед нами сьогодні гряде нова велика проблема. Завтра всі наші хлопці, які повернуться з фронту, не на кожного хватить психолога для його реабілітації, щоб він нормально повернувся в це суспільство. І церква мала б вже сьогодні готувати свої площадки для того, щоб завтра працювати з цими зраненими душами. А ми сьогодні зайнялися, мені здається, далеко не тими питаннями, якими мали б займатися. Це моя суб'єктивна думка, але я в цьому переконаний. Як ви вважаєте, реально не займатися цими питаннями? Вони зараз всюди. Дивіться, простий приклад. Коли хтось їде на авто і потрапляє в ДТП, що повинна робити поліція? Встановити причини ДТП і винного покарати. Тому що неважливо, хто за кермом, чи священник, чи звичайна якась людина, він порушив правила. І він повинен відповідати перед законом згідно свого порушеного правила. Коли ми сьогодні говоримо про цю проблему, що хтось маніпулює свідомістю і ще під заголовками церковними, релігійними намагає нас далі поневолити і тримати в рабстві іншої країни, в нас для того є Служба безпеки України, в нас для того є правоохоронні органи, які, я переконаний, вони чітко знають, хто говорить, що пише, куди пише. І позицію побачити, якщо ця позиція тим більше шкодить державі, якщо ця позиція тим більше є порушенням закону, знаєте, мені здається, що от якраз пішло б на користь не якісь такі великі глобальні показові речі. От по телебаченню всім показали. Обшуки там. Понаходили те. А в мене виникало завжди інше питання. Кого наказали? Находити добре. Тобто ви розумієте, тут питання ще й в іншому. Я, це знову ж таки моя думка. 90% людей, які дивляться ці сюжети, їм взагалі все рівно, який там патріархат і про що мова. І удар тут був акцентований на церкві, що в церкві щось не так. Тому мені здається, знаєте, от є поняття, да, там демократичне суспільство і автократія. От в демократичному суспільстві, чим воно відрізняється від автократії? В тому, що там несе відповідальність індивід. А в автократії хтось один провинився, а цілу спільноту покарали. Колективна питання, ми хто? У нас суспільство яке? Якщо ця людина порушує закон, якщо ця людина виступає проти нашої країни, тобто є зрадником цієї країни, будь ласка, застосуйте по відношенню до неї закон. І повірте мені, сміливих буде дуже мало. А тут ми, це моя теж суб'єктивна думка, тому що ми відкриваємо ящик Пандори. Знаєте, наш політичний маятник в Україні, він дуже часто так змінюється. І що, до чого ми дійдемо завтра? Сьогодні міняємо одних, завтра міняємо інших. І чи буде спокій тоді в церкві, чи буде тоді спокій в суспільстві? Я дуже глибоко думаю, що не буде тоді спокою. Тому треба винних притягувати до відповідальності. Тому що, якщо ми сьогодні говоримо, а люди, які люблять Христа, люблять церкву, вони говорять про те, що нам треба думати про об'єднання українського православ'я. А як ми будемо об'єднуватися, коли ми сьогодні не хочемо чути один одного, а будемо просто звинувачувати один одного? Про яке тоді об'єднання говорити? Воно дивно, правда, буде звучати з моїх уст, але давайте будемо чесними. Є ж багато волонтерів, які сьогодні підтримують і православну церкву, як ми кажемо, Московського патріархату. Так, на моє глибоке переконання, вони одурманені. Вони довірилися тим, хто свідомо маніпулює ними. Але вони є. І сьогодні нам відкинути цих людей, сьогодні нам знищити їх морально, ще якось. Ну, мені здається, як мінімум, це не по-християнськи. Того нам треба чуть-чуть бути мудрішими. І нам треба, ще раз повторюся, наказувати винних. А вони є. І не давати нами, щоб хтось вже нами загально всіма маніпулював. От від цього нам треба стерегтися. Отже, ще, власне, от з останнього інтерв'ю очільника Ради нацбезпеки України Олексія Данілова щодо виселення монахів, запитали його. І от він сказав, ми не проти церкви, ми проти проросійського, от, власне, російського впливу, який там є.
Як ви гадаєте, наскільки багато там цих російських агентів або людей, які, можливо, несвідомо діють, але на користь нашому ворогові? Ну, на жаль, я думаю, що їх там переважна більшість. Хоча є, і я ще раз повторю, люди з відвертою проукраїнською позицією. Але основна маса, вони свідомо чи несвідомо, але вони внутрішньо, ще раз повторюсь, ментально, вони живуть от в цьому руському світі. Він їм подобається, він їх манить, вони були б раді, щоб він тут був. А як тоді діяти? Знову ж таки, ми знаємо про конкретно кожного. Є лідери думки, поняття, так? Той, хто пропагує, той, хто несе якусь інформацію, той, хто її поширює. Ну, не мені ж вчити тих людей, які покликані займатися безпекою держави, як вичисляти, хто організовує мітинг, і хто штовхає, хто маніпулює, і хто що робить. Вони все це прекрасно знають, і їх треба реально притягувати, не фейково, а їх реально треба притягувати до відповідальності і обмінювати на полонених наших і відправляти до Росії. У ПЦМП збирали синод свій, і ходили такі думки, що от там усі проголосують за те, щоб Павла Лебедя, очільника, намісника Лаври, звідти забрати. Але цього не відбулося. Як ви гадаєте, чому? Ну, от, власне, це те, про що ми говоримо. Треба було б забирати цю людину, яка себе скомпрометувала і в доволі тяжкій формі, і через в своєму лиці і всю церкву. Його треба було, якби вони реально хотіли якоїсь виправлення ситуації, то це був очевидний крок ще на початку війни. Але оці маніпулятори, про яких ми говоримо, які свідомо штовхають оцю структуру релігійну і тих людей, які їм вірять, вони зацікавлені в загостренні ситуації. Вони зацікавлені, щоб наше суспільство не оговтувалося від конфліктів. І, можливо, це вже їхня заготовка, бо вони знають, що вони в цій війні програють, і наші Збройні Сили викинуть загарбників з нашої землі, і вони вже, можливо, готують план Б для того, щоб далі потихеньку цю нашу країну не дати їй заспокоїтися і прийти в якесь, знаєте, таке мирне почуття. Того я переконаний, це абсолютно свідомий крок, їхньою мовою це називається вредительство. От вони займаються вредительством. Вони просто хочуть, щоб далі щось тліло, щоб далі було якесь, знаєте, протистояння в країні, в кожному селі. Ну, це проблема. І мені здається, на це теж треба звернути увагу і вичисляти тих, хто провокує таке рішення. Ну, дивно, дійсно, тому що якихось звернень до того ж Кирила Гундяєва чи до Путіна, там, не руйнуй наших храмів, 300 храмів цієї церкви зруйновані, немає. Але є звернення до українців, звернення до Зеленського. Ще от хочу поцікавитись у вас, як ви гадаєте, чого бажали верхівка ОПЦМП під Офісом Президента? Це теж була така продумана акція? Однозначно. В них все зараз продумана акція, в них все зараз гра на публіку. Тому що, знаєте, є така, певно, якась така вона психологічна річ. Вони прекрасно розуміють, як в нас українець, звичайний українець, ставиться до ображеного. Українець завжди хоче пошкодувати. Я на прикладі одного села знаю, яка була ситуація, коли люди переходили, хотіли ще в 92-му році, щоб церква була українською. Але якусь таку стратегію от, певні гарячі голови обрали, що вони настільки якось рв'яно це все намагалися довести, що в підсумку звичайні люди в селі подивилися на ці дії і сказали, ви знаєте, ми підтримуємо цього священника. Вони не підтримували московський патріархат. Вони підтримували просто людину, проти якої нібито правильна ідея була, але виконання цієї ідеї було абсолютно не таким, як треба, і люди пошкодували те, що пошкодували. Точно те саме сценарій відбувається зараз на загальноукраїнському рівні. Ви ж подивіться, вони цілеспрямовано давно говорять про мучеництво. Хоча, коли ти от говориш, дискутуєш з людьми, скажіть, я розумію, є поняття мучеництва за Христа.
За що мучитесь ви? За те, що ви не хочете назвати війна війною в свій час? За те, що ви не хочете встати в Верховній Раді і пошанувати героїв? За те, що ви тихенько, навіть сьогодні, вже на році війни, в своїх проповідях, називаєте, говорите про якісь конфлікти? Ну чому ви не можете назвати біле білим, чорне чорне? Ну, але це розуміють ті, хто маніпулює. І вони свідомо, знову ж таки, це роблять. А звичайним людям це все подається, ну і подивіться на цю ситуацію очима звичайної людини. Вона дивиться, вона все життя ходила в цей храм. Вона все життя вірила цьому священнику. І цей священник сьогодні вийшов і каже, ви знаєте, нас вигнали сьогодні з храму, нам не дають вірити в Христа. Він не признався цим людям, що його вигнали за те, що він ставить лайки під явно антиукраїнськими якимись речами, так? От ця маніпуляція, вона дуже тонка. І, ну, і для цього, от, власне, є компетентні органи, які мали б оцих людей, які роздмухують оце вогнище, вони б мали їх спиняти. А не просто щось десь там показувати на камеру, от когось десь щось там обшукали. Ну, обшукали, і що далі? А як ви гадаєте, як, от, наприклад, рішучі дії СБУ того ж, щодо цього ж Павла Лебедя, як люди сприймуть? Я думаю, що абсолютно схвально. І не тільки люди, а й ті, хто живе з ним в лаврі. І довгий час, може, ви розумієте, є поняття в монастирі, коли людина живе в монастирі. Є поняття внутрішньої боротьби, коли людина бореться зі своєю гординою, коли людина намагається себе більш штучно десь там проявити послух. І вона інколи має якусь незгоду в собі. Але вона бореться, тому що воно, якби, як правило, є таке, що ти маєш з собою боротися. І вони мовчать. Вони дивляться на це все і мовчать. Але вони ж так само все бачать і що відбувається. І тут, до речі, це теж питання, знаєте. Мені здається, якби ми правильно працювали з цими людьми, які там живуть, тому що воно якось по відношенню до монастирів, ми застосовуємо якесь інше правило. От якщо в нас є громади, які переходять, ми питаємо в людей. Правда? Люди, куди ви хочете, в якій хочете бути церкві? В українській. Ми перейшли всі в українську церкву. Ну, монахи – це ті самі жителі цього монастиря. І в них якось, виходить, ніхто не запитує, а воно тут якось дивно виходить. Тому я думаю, що вони були б раді, якби цього такого їхнього одіозного очільника забрали, і лавра могла б далі жити. І, ну, я не можу там говорити в деталях, але в мене теж є інформація про те, що там багато ченців, які нормально би жили і служили би Богу в українській церкві. Давайте послухаємо уривок з звернення Павла Лебедя, от, власне, по цьому питанню. Всіх вас привітаємо, возлюблені во Христі, дорогі браті і сестри, на нашому сайті, хто смотрить і хто переписує, і розпространяє наше обращення людям. Надіюсь, вірю, що оно прекратится скоро, все это все-таки настанет время, что мудрость посетит тех людей, которые делают зло церкви. Они не церкви делают зло, они делают зло себе, своим родным и всему обществу. Меня и других владык требуют то, чтобы мы делали беззаконные дела вместе с теми людьми, которые хотят посмеяться над церковью. Но Бог поруган не бывает. Мы с лавры не будем выселяться, потому что есть законный, который на стороне человека, а мы люди, граждане своей страны. Я еще раз говорю, я 29 лет являюсь наместником этой величайшей святыни. Мы сделали все и делаем все, что необходимо для того, чтобы сохранить святыню в том виде, который сегодня вы видите, дальней ближней пещере, или еще капризно называть Нижний монастырь. Поэтому мы не намерены и не будем этого делать, и нас никто это не заставит, потому что нет на это повода для выселения. Эта провокация совершается каждый день. И мы этому не можем никак противостоять, потому что делается провокация со стороны чиновников, которые издают эти указы. Впоследствии приходят люди,
которые совсем не верующие. От, власне, попри все, що відбувається, ОПЦМП позиціонує себе і далі як істинне православ'я і структурою, яка не підпорядковується будь-яким законам. Ну, от бачите, от ми подивились відео, ну, от явний приклад маніпулятор. І явний, я можу так дуже грубо сказати, мене Господь простить, але явний приклад безбожника, який своєю поведінкою просто буде розбивати людей і відводити їх від церкви. Тому що він навіть, будучи, да, хто він там, волинянин з Рівненської області, він принципово, знаючи і вміючи говорити українською мовою, зухвало говорить всім, як ніби плює в очі, ще й російською мовою, звертається, щось намагається, якісь виборювати свої в лапках права. Ну от, от я якраз про такі випадки говорю. От цих людей треба забирати, от цих людей треба обмінювати на наших хлопців, і хай вони живуть собі і в своїй Росії, і далі її там люблять. А звичайним ченцям, які прийшли за покликом серця в велику святиню, її ще називають душею українського народу, які прийшли в лаври, їм треба дати молитися. І повірте, людина, яка живе в Бозі, яка живе з Христом, яка живе за своїм сумлінням, вона не може сьогодні бути в російській церкві в Україні. Вона прекрасно, якщо на неї не буде чинитися тиск, вона прекрасно і дуже швидко зробить правильний вибір. Тому що сьогодні бути в російській церкві – це бути на стороні беззаконня. І казати, ну да, я все розумію, але я далі буду тут. Ну це якось воно неправильно. От і все. Ще одним аргументом цих церковників є те, що от вони кажуть, в нас забирати лавру, чіпати лавру не можна, тому що ми тут були завжди. Чи були вони там завжди, як вони кажуть? Тут треба зразу відсікати, от вони вживають слово «в нас», «в них», оці, знаєте, церковні слівки, і звичайні ченці – це різні речі. Дійсно, лаврі завжди були ченці, ну, за винятком цього періоду, коли безбожна радянська влада боролася з церквою і закрила цю лавру. А так, ну, ну хто ще був в монастирях, як не ченці? Ну, завжди, любий монастир – це ченці. Але чи це були вони? Ну, певно, що ні, тому що, якщо по великому рахунку, церкву до того, як російська імперія і російська церква вкрала Київську митрополію, вона, як мінімум, була завжди лаврою Константинопольського патріархату, якщо вже говорити такими термінами, но не їхня. От і все. Маємо ще один коментар наших колег. Прихожанин Василій говорить на цю тему. Давайте також послухаємо. Если мы знаем, в 1917 году большевики забрали эту собственность у Русской Православной Церкви. Украинские конфессии никакого отношения до этого не имеют. И государство Украины то же самое. Вот. Это является святыней, величайшей мировой святыней. Это является собственностью Русской Православной Церкви. ПЦУ является сектой. Никакого отношения до церкви не имеет. Это секта, созданная политическими структурами с определенными целями. Великая Русь, Киевская Русь и Белая Русь – это образ Пресвятой Троицы здесь, на земле. И кто согрешает против Великой Руси, тот согрешает и против Киевской Руси, и против Белой Руси. От, власне, що пересічному громадянину чи прихожанину лаври подумати, коли лунають такі слова? Ну, от, власне, я ж говорю, що таких людей, це теж певна ячейка цієї самої пропаганди, який живе цим, який розноситься в люди. І його треба притягувати до відповідальності і відправляти до Росії, яку він так любить. А людям, звичайним українцям, дати можливість ходити у свої храми, молитися на своїй мові і любити Бога, і любити свою країну. От, власне, предстоятель ПЦУ закликав ченців Києво-Печерської лаври приєднуватися до ПЦУ. На вашу думку, настільки це реалістичний сценарій? Ну, це абсолютно реалістичний сценарій. Єдине, що я, як людина, яка сама живе в монастирі, це сім'я.
Це свого роду родина, яка там живе. Для нас монастир – це не просто пам'ятка архітектури, для нас монастир – це не просто географічне місце. Для нас, таких і для них, цей монастир – це твій дім, де ти живеш. І мені здається, що тут треба чути тих ченців, і я знаю, їх там достатньо багато, які хочуть бути в українській церкві, але просто почути, як вони бачать своє життя в нашій церкві, і не більше, не менше, послухавши їх, жити разом і молитися, і прославляти Бога. Тобто думка верхівки і думка реальних ченців, які моляться Богові і не припускаються до ось цих всіх політичних ігор, так, вони різняться. Так, так. Просто у ПЦМП звинуватили Епіфанія в лукавстві, так вони написали. На плечах монахів монастиря Української православної церкви очільник ПЦУ хоче зайти в лавру і скористатися багаторічними їхніми трудами, присвоївши їх своїй структурі. От, власне, так написали. Ну, вони завжди щось критикують, вони завжди мусять щось говорити, що не так. А на чиїх плечах ще має нарешті восторжествувати істина в лаврі, як не на плечах тих самих ченців, які там моляться і посвятили своє життя Богу в цій лаврі. Ну, власне, але вони хочуть жити в цій українській церкві. І це є правда. Просто вони сьогодні живуть, знаєте, в тому середовищі. І там, наскільки мені відомо, там нема багато вольностей. І вони живуть в тих реаліях. Але ми точно знаємо, тому що є приватні бесіди, є приватні контакти, спілкування з ними. І ми прекрасно знаємо їхню думку, що вони реально хочуть бути в українській церкві. Хочуть, щоб нарешті припинилася оця московська маніпуляція по розділенню українського православ'я. Як ви думаєте, як в Росії, ну, вони вже почали, як будуть вони це все представляти і своєму народу також, от те, що відбувається з лаврою? Ну, я думаю, що їм забагато честі, щоб ми про них думали, як вони будуть представляти. Вони зомбі. І ми побачили це на прикладі їхнього відношення до цієї війни, коли вбивають звичайних людей, навіть не військових, а звичайних людей, старих, молодих, жінок, дітей. І чого ви думаєте, що вони якось твердіше подивляться чи пояснять собі ситуацію з церквою? Тим більше, що теж треба бути чесним і відвертим. В них специфічне розуміння церкви, церковного життя. Коли наш один із капеланів потрапив в полон до них, це відоме інтерв'ю, воно було на «Українській правді», капелан з Одеси. І першим ділом, що в нього запитували, на кого ти співпрацюєш? І вони щиро не вірили про те, що український священник може не співпрацювати з СБУ. Ну, бо для них це нонсенс. Для них це інститут, державний інститут в релігійному, скажімо так, одіянні. В Україні трішечки по-іншому. В Україні суспільство вільне, в Україні церковне життя, повірте, я вам можу сказати, воно доволі вільне. І ми можемо говорити свої думки. Ми можемо якось з чимось погоджуватись, з чимось не погоджуватись. В нас присутня, як казав апостол Павло, присутня в церкві дискусія. В Росії такого немає. І тому вони будуть подавати інформацію під своїм таким глухим, тупим кутом. І для народу цього буде цілком достатньо. Але нам до них діла ніякого. Нам будувати свою країну, відбудовувати і думати про завтрашній день, про переможний день. І думати, як ми будемо лікувати душі наших воїнів, людей, які пережили цю страшну біду. Погоджуюсь з вами, але не раз я чула і про те, що от чернецтво російське і українське, воно різниться. Тому що там, навіть у фільмах їхніх бачиш людину сумну, погляд униз, ось це, знаєте, максимальне обмеження від світу і так далі. І, здається, ви говорили мені на котрійсь програм, що наше чернецтво, воно має бути радісним і щасливим. От, можливо, в цьому ключі хочу запитати про ченців лаври. Як там? Тому що от склалось так, що Києво-Печерська лавра – це така окрема маленька держава вийшла в українській державі. І знаєте, я думаю, що та українська справжня ментальність, вона в них пробудеться, тому що я завжди кажу, от, не треба когось виривати із загального контексту. Є наше суспільство українське. І наші всі поліцейські, наші судді, наші священники, наші монахи, вони з цього українського суспільства, вони не з Марса прилетіли.
І відповідно, коли навіть ти будеш повертатися до свого, ти будеш вести себе природньо. А українець це, ну, це справді це козак, це така, знаєте, свобода, відчуття свободи і власне радості. Тому що це, коли ми спілкувалися з нашими братами на Афоні, це архімандрита Єлісея Симона Петра, я почув таку гарну думку. Чого монах радісний, на відміну від того, про що ви говорите? Тому що ти посвятив себе Богу, Христу, який воскрес, який подарував тобі сенс життя, який подарував тобі якусь перспективу, вічність. Ну, чого тут плакати? Плакати треба в келії, коли тебе ніхто не бачить, знову ж таки, по-євангельськи. Не треба робити собі сумні лиця і показувати всім своїм виглядом, що от як ти оплакуєш там свій гріх, там, чи ще щось, чи як ти постиш. Про це ти маєш говорити з Богом наодинці, коли тебе не бачать, коли тебе люди не оцінюють. А людям ми просто це зобов'язання, це покликання нести, знаєте, оцей позитив. Я завжди навіть на проповіді дуже часто останнім часом про це говорю, що і для мене, і я так переконаний, і це, в принципі, євангельський погляд. Християнство, знаєте, це не релігія якихось нитиків, людей, які постійно скиглять, людей, які постійно всім незадоволені. Християнство – це віра живих людей, людей, які творять, які будують, які надихають, які захоплюють тебе своїм прикладом. Знаєте, це така школа лідерства, школа людей, які здатні і вміють брати на себе відповідальність. От для мене християнство – це. А от те, про що ви говорите. А як серед усіх цих маніпуляцій, які ми бачили, різних гучних заяв, виокремлювати головне і не вестися на це? Будь-якому вірянину. Ну, дивіться, знову ж таки, все треба зараз приймати в контексті реальності. І зараз в Україні вона дуже оголилася. Раніше це відчували тільки люди, які там були в зоні АТО на війні, так? В них, ми про них казали, що в них загострене відчуття справедливості. Сьогодні воно якоюсь мірою поширилося, розлилося по всій країні. І мені сьогодні треба, знаєте, єдине, що треба бути, просто чесним самим собою. Чути голос свого внутрішнього чоловіка, чути голос свого сумління. Ну, я не зрозумію ту людину, яка сьогодні, живучи в цій війні, скаже, ні, ви знаєте, все рівно треба бути в російській церкві. Ну, це для мене якийсь нонсенс, це для мене якесь алогічне явище. Тому що, ну, це означає, що людина, є такий кластер людей, які свідомо заперечують істину, ну от, чи в міру якоїсь своєї гордині, бо вони до цього так жили, і сьогодні їм соромно признатися, що вони помилялися, і такі люди є, чи в міру якоїсь своєї недалекоглядності, я не знаю, ну але сьогодні треба вже хотіти бути обманутим, тому що все сьогодні наяву. Сьогодні, як то кажуть, маски зняті. І сьогодні люди, ми чітко знаємо, хто яку лінію гне, і в тому числі в церковному житті. Все. Як ви гадаєте, висловлювання про те, що якщо монахів виселять з Києво-Печерської лаври, то розпочнеться апокаліпсис, тому що так пророкували старці, які колись давно-давно там мешкали. Це вже якийсь край, ну, вже немає інших аргументів. Знаєте, це знову ж таки манера поведінки і метод маніпуляції російської церкви. Ви помітили, от чого так вони борються за ту саму церковнослов'янську мову? Чого так мало зрозумілої проповіді в їхніх храмах? Чого так багато конспірології отаких, і таких різних розмов, і в тому числі і видань? Що от старці сказали, там щось там буде. Чому вони це роблять? Все дуже просто. Коли ти людину тримаєш в страху, людину легше маніпулювати. Я вважаю, що це антихристиянсько, це не по-євангельськи, це не по-православному. Тому що навпаки, ми сьогодні живемо в такому суспільстві, і якщо ми хочемо, щоб наша церква мала перспективу, ми... Коли кажу «ми», я маю на увазі священнослужителів. Ми повинні почути людей, ми повинні осмислити ті запитання і запити, які є в них, і ми повинні зрозумілою мовою для молоді, для інтелектуалів, для інтелігенції
зрозумілою її мовою пояснити їм, чому ми православні. Якщо ми просто будемо казати, мовчити нічого не знаєш, робити, що тобі батюшка сказав, в 21 столітті такий варіант і формат не пройде. Тільки комунікація, тільки, знаєте, таке живе спілкування з людьми, тільки коли люди будуть бачити, що твої слова не розходяться з ділами, дасть нам якусь перспективу. А вони так не хочуть, тому що є той певний людей заляканих, які живуть в страху, і ти, скільки б ти їм не пояснював, вони їх далі будуть лякати, що ти там похрестився, дитина буде хворіти, ти там зробив, тебе ще. От таких розмов дуже багато. Ну, але це непорядно і це не по-божому. Тому закликаємо усіх не боятися і вмикати критичне мислення. Отче Костянтине, дякую вам за те, що завітали і за цю бесіду. Дякую вам. Що ж, у програмі «Духовна абетка» сьогодні говорили про Києво-Печерську лавру. Гостем нашої студії був архімандрит Костянтин Марченко, намісник Свято-Миколаївського монастиря у Житичині. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. На все добре. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».